Мої вітання. Час спорту на телеканалі «Еко-ТВ». В студії працює Максим Добровольський. Сьогодні у випуску. Український напівсередньоваговик Сергій Богачук нокаутував в четвертому раунді американця Тайрона Брансона і заволодів вакантним регіональним титулом WBC. Про це повідомляє видання «The Ring». Бій за правилами 10 раундів пройшов в ніч з 27 на 28 жовтня і став головною подією вечора боксу на аренді «Авалон» в Лос-Анджелесі, що в Сполучених Штатах Америки. Таким чином, наш спортсмен провів на професійному рингу вже 16 боїв та у всіх вигравав нокаутом, а його суперник зазнав 8 поразки при 28 перемогах. Нагадаємо, у професійному боксі Богачук дебютував на початку 2017 року, а бій з Брансоном став для українця першим титульним в його кар'єрі. Спортсмени Збройних сил України на 7-х всесвітніх іграх серед військовослужбовців, які проходять у китайському місті Ухань, вже вибороли 33 медалі, в тому числі 5 золотих. Про це повідомляє прес-служба Міноборони. Збірна Збройних сил України станом на 27 жовтня виборола 33 медалі різного гатунку, серед яких 5 золотих, 13 срібних та 15 бронзових медалей. Йдеться в повідомленні. Як зазначається, участь у цьогорічних іграх взяли військовослужбовці з понад 100 країн світу. Україну ж представляли 87 армійських спортсменів у 12 видах спорту. Слід зазначити, що серед усіх збірних, які беруть участь у змаганнях, команда Збройних сил України на сьогодні входить до десятки кращих. Українська тенісистка Аліна Світоліна переможно розпочала виступати на підсумковому турніру WTA в китайському Шенчжені. В першому матчі групового етапу українка розібралася з чешкою Кароліною Плішаковою, яка посідає другу сходинку світового рейтингу. Для цього їй вистачило два сети – 7-6, 6-4. Далі українська тенісистка проведе поєдинки проти ще двох суперниць. Зазначимо, підсумковий турнір WTA триватиме до 3 листопада. Призовий фонд змагань – рекордні 14 мільйонів доларів. Мадридський «Реал» не має наміру підписувати нових футболістів під час зимового трансферного вікна. За інформацією АЕС, рішення про відмову від січневих покупок ухвалив президент королівського клубу Флорентіно Перес. При цьому бос Вершкових спирався на звіти тренерів команди. Повідомляється, що мадридці можуть змінити свою позицію тільки в разі довгострокових травм у футболістів команди або незапланованого трансферу. Нагадаємо, минулого літа «Реал» побив трансферний рекорд клубу, витративши на трансфери понад 300 мільйонів євро. Вершкові передбали Едена Азара, Луко Йовича, Родріго та Едера Мілітау. Колишній чемпіон світу в суперважкій вазі Тайсон Фюрі зробив несподівану заяву щодо свого наміру спробувати свої сили у змішаних єдиноборствах. При цьому, за словами британського боксера, дебютувати в ММА він збирається вже цього року. Готувати Тайсона Фюрі до першого поєдинку буде екс-чемпіон UFC у двох вагових категоріях Конор Макгрегор. Також раніше повідомлялося, що колишній чемпіон світу в суперважкій вазі Тайсон Фюрі після успішного бою з Отто Валіном був відсторонений від боксу. Британський боксер у важкому поєдинку зі шведом за підсумками 12 раундів здобув перемогу одноголосним рішенням суддів, але під час сутички отримав жорстке подвійне розсічення, на яке йому наклали 47 швів. Як пізніше стало відомо, після бою через ушкодження Тайсон Фюрі отримав медичне відсторонення від боксу на 2 місяці. Британський гонщик команди «Формули-1» «Мерседес» Льюіс Хемільтон став переможцем на гран-прі Мексики. П'ятиразовий чемпіон світу був у кваліфікації четвертим, але на стартовій решітці займав 3-ю сходинку. А все тому, що переможця кваліфікації Макса Ферстапена з Red Bull позбавили 3 місць за те, що він не відреагував на жовті прапори. Відтак, на 45-му колі Хемільтон захопив лідерство в гонці і більше його нікому не віддавав. Другим до фінішу прийшов пілот «Феррарі» Себастьян Фетель, а 3-ю сходинку посів Валтері Ботас на «Мерседес». Додамо, що Ферстапен, який проштрафився, фінішував 6-м. Наш випуск підійшов до завершення. Спортивна редакція «Еко-ТВ» і далі буде слідкувати за подіями спорту в країні та світу. А я з вами прощаюсь і до нових зустрічей.